Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І зараз ми говоримо про таке. На тепловізори та автомобілі для ЗСУ у Дніпрі пройде аукціон «Ярмарок». І сьогодні в наших гостях, власне, Наталія Крані, організаторка, представниця громадської організації «Відродження традицій Дніпро», та Віра Танцька, організаторка та, власне, керівниця громадської організації «Відродження традицій Дніпро». Вітаю вас. Добре, вітаємо. Ну що ж, пані Віра, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, що буде, де, коли? Плануємо 18 числа, вже в цю неділю, плануємо благодійний аукціон для збору коштів на ЗСУ. Плануємо провести це в Обухівці на турбазі «Топольок». Що в програмі, розказуєте? В програмі не все б хотілося б розповідати, але дуже багато цікавого. Ми хочемо, щоб люди прожили цей день, як проживає День військовий. Це будуть не зовсім звичні умови, це буде сюрприз, але все пройде в українських традиціях. Це і ярмарок, і традиційний аукціон ввечері. Ну і трішечки буде для людей сюрпризів, як живуть наші бійці кожен день, в яких умовах, що вони при цьому відчувають. Я думаю, буде дуже весело, цікаво, і люди проведуть дуже гарний час. А саме головне – з користю. Давайте детальніше про аукціон поговоримо. Що, які будуть лоти? Лоти також не хотіли б ми всі виставляти, але це будуть дуже гарні картини відомих художників, які, я думаю, будуть цікаві всім. Це буде атрибутика воєнна, це будуть якісь такі цікаві порубки, зроблені майстрами, ексклюзивні. От, тому, я ж кажу, не все б хотілося відкривати, бо але все ж таки хочеться залишити якусь таку загадку, скажімо так. Також я бачила в соціальних мережах, що в програмі будуть майстер-класи з тактичної медицини. Так. Так. Чому вирішили це робити? Я впевнена, що кожна людина повинна знати, що таке перша допомога. Ми не знаємо, що буде завтра. Слава Богу, у нас більш-менш спокійно, але все може бути, і до цього люди повинні бути готовими. Тому ми вирішили, так як ми проводимо День бійця, це буде і пінбол, і лазертаг, люди будуть бігати, гуляти, стріляти. Вони повинні і розуміти, як врятувати людину. Тому ми вирішили провести тактичну медицину, яка, я думаю, буде на користь кожному на даний час. Чи довго обирали місце проведення заходу і чому саме конкретна база відпочинку? Ну, насамперед, попереднє місце було інше, але так сталося в нас. Не всі люди готові проводити якісь благодійні заходи. Для багатьох війна закінчилась, тому зміна місця прийшла дуже швидко, і рішення було прийнято просто в момент. І повністю аукціон був, сценарій аукціону повністю змінений. Але ми не шкодуємо, я думаю, так навіть найкраще. Я так розумію, що це однозначно природа, так. Чисте повітря, народні гуляння. Пані Наталія, від вас також кілька слів про програму заходу. Все це буде відбуватися на свіжому повітрі, серед лісу. Там дуже гарно, чисто. Ми готуємось до цього заходу. Там буде польова кухня, де буде готуватися їжа. На польовій кухні воїній. Там буде каша смачна, уха, різні смаколик в українському стилі. Також там будуть поні, можна буде дітей покатати. Дитяча зона, зона гончарного мистецтва. І одна цікава дуже зона, зона езотерики. В нас там буде жіночка, яка все може прочитати, подивитись, нагадати долю, розказати. Це теж така буде цікава ізюминка, скажімо, нашого закладу. Дуже класно, дуже зацікавило. От я особисто дуже хотіла би приїхати. Власне, скільки коштує вхід? Ціна вхідного білету в нас мінімальна, це за оренду території, скажімо так, 50 гривень. Все інше у нас пригощати, годувати ми будемо безкоштовно. Ну, звичайно, там будуть і на платній основі якісь більш дорогоцінні смаколики, скажімо так. Але каша, суп, поїсти, все це може бути безкоштовно. Концертна програма, вона безкоштовна, вхід на аукціон безкоштовний, тому що ми сподіваємося, що
на аукціоні люди зможуть купити собі дорогоцінні речі, і ми назбираємо все необхідне завдяки цьому аукціону. Власне, на що відкритий збір? Наразі це і автомобіль, і квадрокоптер, дуже багато заявок, їх вони ростуть кожен день. Але є такі бригади, які вже чекають, скажімо так, і ми очікуємо назбирати все ж таки кошти для 65-ї бригади на автомобіль. Угу, для військових. Так, і квадрокоптер з тепловізором, це такі самі гарячі. Але я сподіваюся, ми назбираємо не на один квадрокоптер і тепловізор, я вірю в наших людей. Я вірю, що вони погуляють з користю, тому... У нас це обов'язково вийде. Приблизно на яку суму розраховуєте від цього заходу? Взагалі, що будуть кошти, на які можна купити для військових щось? Ну, наприклад, автомобіль, він коштує близько від 3000 доларів, євро. Да, вже треба дивитися, який вибирати. Але автомобіль вже є, скажімо так, він вже їде. Він в дорозі, тому нам потрібно варіантів скоритись. Немає. Варіантів немає і ніяких кроків назад. Квадрокоптери, як правило, це близько 2000 доларів. Це такий середній, який підходить туди, саме на нульову лінію. Ну, а тепловізори також від 2000 доларів. Це такі самі, які, знову ж таки, підходять під ті умови і дійсно будуть працювати, а не просто лежати десь у військового, бо він не потрібний або немає якихось там параметрів. Також зараз чимало волонтерів збирають кошти на форму, адже йдуть холоди, зима близько. Так. Скажіть, будь ласка, от, власне, частіше і більше стає таких аукціонів, ярмарок, заходів, таких ось маленьких міні-гулянь. Чому вони важливі і чому зараз, на вашу думку, так люди не хочуть просто так от, ну, мало донатять, просто на картках, хочуть ще щось отримати натомість. То з вас почнемо. Ну, по-перше, це, мабуть, вже недовіра пішла. Дуже багато різних ситуацій, коли знаходять якихось волонтерів, які не дуже чесні були. Це по-перше. По-друге, мабуть, багато людей вже звикли до цього становища. Знову ж таки, більш-менш тихо, над головою не літає кожну годину, якось живу, працюю, все добре. І багато хто сподівається на державу, держава все зробить. Але, на жаль, на превеликий жаль, все, що робить держава, все, що роблять волонтери, цього там не вистачає надовго. Хлопці остаються без нічого за хвилини. Сьогодні ми їх оділи, завтра їх накрило там тими ж фосфорними бомбами, і вони голі. Все. І треба знову одягати, а зарплатню вони також свою витрачають на себе. І плюс в них є сім'ї, і без волонтерів просто нікуди, як кажуть хлопці, цю війну виграють волонтери. І, на жаль, на превеликий жаль, справжніх волонтерів, навіть в нашому місті, можна перерахувати просто на пальцях. Їх залишається все менше, менше і менше. Буквально сьогодні ми маємо повідомлення від поліції про те, що, так мовити, накрили офіс з псевдоволонтерками, які збирали кошти на ЗСУ, так, які навіть там фабрикували якісь фото, відео звітів і так далі. І от ми сьогодні редакції дивилися це відео від правоохоронців. Дівчат допитували, і вони навіть, от знаєте, там навіть була така посмішка. От, на жаль, такі поодинокі випадки псують репутацію волонтерів, без яких зараз ми реально не переможемо. Власне, як ви тримаєте цю довіру, цю репутацію? Як вдається? Мабуть, працею з першого дня. З першого дня війни ми відмовились одразу від усього. Це роботи, сім'ї, ми не бачили сімей, от скільки йде війна. Нормально, як мами, да? Ми не бачимо сім'ї, наш ранок, ніч продовжується постійно роботою з волонтерством. Плюс ми виходимо постійно на вулиці. Нам не соромно, я завжди кажу, нам не соромно виходити і клянчити у вас гроші, бо ми наближаємо перемогу. І ви робите це разом з нами. Ми виходимо постійно, робимо якісь збори коштів, нас люди бачать. Також фотозвіти, відеозвіти, ми стараємось викладати їх
Але не завжди ми успіваємо, скажімо так, але робимо це, і в нас є відеозвіти від самих хлопців з нульової. І люди бачать, і я стараюся викладати саме ці звіти. Не просто, що ми там передали форму або ми грузимо машину, а саме відеозвіти хлопців, де вони кажуть дякую громадській організації «Відродження традицій Дніпро». І це, мабуть, сама велика нагорода, коли ти чуєш їхні голоси, і ти знаєш, що ти допоміг, а ситуації бувають різні. Наприклад, о 3-й годині ночі тобі дзвонять з госпіталю, кажуть, нема на що хлопців лежить оперувати, або нам дуже потрібен шовний матеріал. І ти летиш на центр, збираєш це все, відправляєш, бо час і машина вже стоїть, вже чекає, бо в дорозі, і нікого не хвилює, що ніч на дворі, і треба. Це війна. Пані Наталя, також від вас кілька слів стосовно такої ситуації. Головне, що ми це робимо відверто, чесно, нікого, нічого ми не приховуємо, все це показуємо, з людьми спілкуємось постійно. Так, це велика заслуга нашої праці на різних мікрорайонах нашого міста. Люди вже знають нас, пізнають. Вони самі телефонують, вони додаються до друзів, вони просять, прохають про себе, про своїх рідних. Намагаємось нікому не відмовляти, тому, мабуть, до нас вже якось виникла довіра. Ви молодці. Трохи ще повернемося до все ж заходу, який буде на вихідних. А от він дотичний максимально до назви вашої громадської організації, так, відродження традицій. Тож, а чому потрібно відроджувати традиції і чому вже зараз, навіть в форматах благодійних заходів, важливо відроджувати традиції? Ну, мабуть, тому що люди дуже втомлені від війни. В нас немає такого часу на якісь походи до театру, кінотеатру. В нас ця війна все забрала, немає такої можливості. І дуже важливо не втратити нам цю можливість трохи відволікатись, відпочивати, десь радіти, десь посміхатись. Тому що постійно знаходитися в стані стресу і хвилювання неможливо. Тому обов'язково потрібно людей підтримувати ось таким гарним настроєм. І традиції ніколи не вмирали, навіть великі війни, вони постійно продовжували існувати і відроджуватися. Тому і ми не втрачаємо цю надію, і незважаючи на те, що ми збираємо кошти для ЗСУ, і ярмарка направлена все-таки на збір, велику частину нашого аукціону займає все-таки робота українських наших майстрів. До речі, з всього того, так, зі всієї програми, яку ви розповіли, я так розумію, що багато з ким співпрацюєте. Гончарні гуляння, власне, концерт. Чи легко погоджуються, чи легко йдуть на зв'язок? Ну, ми до цього робили великі свята. У нас в нашому районі, це Березанівка, проводили великі свята. Це і Масляна, і Івана Купала. Тому ми маємо вже деякі штаб робочий, якийсь робочий штаб, якісь колективи, які з нами постійно співпрацюють. І знову ж таки довіра, вони розуміють, для чого це, вони бачать нашу роботу. І, звісно, в принципі, десь легко, а десь буває по-різному. Десь ми знайомимося через труднощі, але потім вже стає легко. По-різному буває. Ну і наостанок запрошення людей на захід. Вибачте, хотіла ще вас запитати, чи запланована хвилина мовчання за весь день? Це буде в кінці аукціону зроблено, і потім ми його, скажімо так, ефектно закриємо. Тому що ноточку суму треба все-таки підбодрити людей, підняти їм настрій, скажімо так. Тому що ми робимо добру справу, і це треба розуміти. Добро воно завжди переможе, навіть в такому форматі, як ми це можемо зробити. Ну і, власне, пані Віра, запрошення людей на захід, на останок. Так, запрошуємо всіх жителів, гостей міста на наш благодійний захід, на наш аукціон. Ми сподіваємось, що 18 числа о 2-й годині дня ви завітаєте до нас, допоможете нам зібрати кошти на ЗСУ, проведете гарно час. Разом його проведемо і разом наблизимо перемогу. Ми віримо в наших людей, бо тільки єдність в цьому наша сила, а ми єдині, і це відрізняє нас від орків, як я завжди кажу. Єдність понад усе, Україна переможе. Ми самі найкращі. Так, чекаємо вас до нас у гості. Отримаєте масу задоволення, багато гарного настрою і зробимо разом добру справу. Слава Україні! Героям слава!
і смерть ворогам. Дякую, що сьогодні були з нами. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Віра Танська, організаторка та керівниця громадської організації «Відродження традицій Дніпро», та Наталія Крайня, організаторка та, власне, представниця громадської організації «Відродження традицій Дніпро». Сьогодні ми анонсували аукціон-ярмарок, який пройде на вихідних, де збиратимуть кошти на, власне, тепловізори, автомобілі, коптери для ЗСУ. Дякую, що були з нами. Наразі відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».